Планета кіно. Це щось. Бог дає кожному свої трудності, випробування. А де був Бог? Коли його треба було? На завтрак ви. За ним треба пацієнта. Нема з кого брати приклад. Віж, пам'ятаєш, ти мені обіцяв, що лише до зими? Вона мала ж бути в Маланду. Зарко, обіцяв, але не цієї зими. Я лише на 2 тижні приїхав. Коза! Якщо то він, за все заплачу. Коза! Ти підпалив. На що ти то зробив? Ох, чому ти лишився до Маланду? Дров, топотфір. Треба бути мене виручив. Вона не знає? Ніхто не має знати. Це лише на один раз. Що він догидує контрабанду? Що для одних гріх, для простих людей підробітниць? Не стивай проти морди. Не лізь, він тут Бог. Ти слово давав. Я не дурна. Знову контрабанда. Я порушив. Та то був лише раз, чесно. Морди всюди связі. Родичі у суддях, прокурорах, депутатах. Морда тут власне відкрутиться. Шановного ювіляра Ореста Івановича Мордовського, щиро вітає вся велика родина та дружній колектив. Люблячого татуся, турботливого дідуся, вітає весь славетний рід. Думаєш, контрабанда то для людей з великим розумом? Треба памфіра наказати. Сину, я не маю таланту. Що роблю, то не люблю, а що люблю, то не роблю. Сину, ти маєш світлу голову. Чимось інакшим можеш в житті займатися.